Актуальні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. По-справжньому моряк, звільнений з російського полону, вдруге одружився з коханою, чому вирішили повторити весілля. Операція «Ліквідація». Трамп оголосив про знищення ватажка Ісламської держави, як і де усе сталося. Недосяжна Британія. У В'єтнамі прощаються з мігрантами, які загинули у вантажівці в пошуках кращої долі, хто винен у трагедії. Спалах гепатиту у Чернігові. 12 людей, ймовірно, заразилися гепатитом А у школі номер 7. Усі вони у лікарні. Спочатку занедужали учень 5 класу та працівниця їдальні. Згодом ще троє дітей. Стан хворих стабільний. Гепатит А не переходить у хронічну форму. Навчання у школі не переривали. Зараз експерти проводять дослідження води та їжі у шкільному буфеті. Аби не допустити розповсюдження інфекції, у навчальному закладі здійснюють дезінфекцію. На Одещині у Білгород-Дністровському скандал навколо місцевого цвинтаря. Комунальників звинувачують у тому, що вони нібито знищили братську могилу часів Другої світової. В історії розбирався Андрій Анастасов. Цвинтар Білгород-Дністровського. Біля входу братське поховання учасників місцевого підпілля. У 1941-му їх розстріляли румунські нацистські війська. Нащадки загиблих часто відвідують кладовище, проте днями були шоковані. Пам'ятник на місці, але могила зруйнована. Замість неї – нове поховання. Здесь по цьому пору був камінь, фундамент, і здесь вони лишать. І скільки людей? 5 чоловік, от вони на пам'ятнику, всі 5 десь захоронені. Трудно представити, що ті люди пережили, коли їх перші вели на розстріл. Серед розстріляних були й жінки, і чоловіки віком до 30 років. Вже після війни їхні останки знайшли на Дністровських схилах та поховали на цьому цвинтарі. Тетяна Курочка тоді була школяркою. Згадує урочисту церемонію, як в подальшому могилу облаштували, та демонструє фото сімейного архіву. Зі школи діти з вінками йшли багато, в общем, вся школа йшла, і людей було багато. Принесли сюди, поставили 5 в ряд гробов, ну і захоронили. А потім наші вже батьки зробили от цю опалу, ну, в общем, обгородили і цвіточки зверху посадили. У посадовців міськради люди намагалися з'ясувати, хто дозволив зробити нову могилу на місці існуючої, проте пояснень не отримали. Йдемо в комунальне підприємство, що завідує цвинтарем. Тут наголошують, пам'ятник розстріляним на місці. А ось про братську могилу поруч нічого не знають. Ну, я не знаю, було, не було, там було все в траві. Якщо там конкретно їхні були захоронення, то треба, щоб вони були обозначені крестом, таблічкою. Як звичайно, согласно інструкції. Люди ж стверджують, комунальники все знали. Інакше наступного дня не стали б тишком-нишком вивозити каміння, яке залишилось від зруйнованого фундаменту могили. От іноді я стою на цьому місці, тут 5 могил. Ось видно все, що був фундамент, все видно. Куди нам обратитися ще? Не знаю. Ми мовчати не будемо. Хай нас повбивають, ми мовчати не будемо. Нащадки розстріляних вважають, дії посадовців є актом вандалізму та вимагають відновити могилу. Люди вже звернулися заявою до поліції. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Скандал у фонді держмайна. Громадські активісти та юристи звинувачують нового керівника установи Дмитра Санниченка у корупції та приховуванні доходів. Про що саме йдеться, дивіться у нашому матеріалі. Корупція при продажі держмайна, розпродаж підприємств за безцінок та передача землі сумнівним бізнес-структурам. З усім цим мав боротися призначений у вересні новий голова фонду держмайна Дмитро Синиченко. Утім, за словами громадських активістів, обсяги порушень в установі, що володіє майном на десятки мільярдів, лише зросли. Робиться штучно заниження вартості. І робиться, ну, доводиться підприємство, наприклад, державне, до банкрутства. Тобто це дві складові, коли можна на цьому дуже добре заробити. І він створений, на наш погляд, більше для відмивання коштів або заробітку комусь в кишені.
Найбільш кричуща ситуація, за словами юристів, склалася на підприємстві «Агроспецсервіс», яке вже неодноразово фігурувало у гучних корупційних розслідуваннях. Як стверджують активісти, за сприяння нового голови фонду держмайна там готують продаж скандального броварського оптового ринку. Колись успішне підприємство, що забезпечувало продуктами Боровари та Київ, виставляють на продаж за 160 тисяч доларів за 12 тисяч гектарів землі. Це в 10 разів нижче ринкової вартості. За словами активістів, за останні роки за такою схемою чиновники Мінагрополітики та фонду держмайна розпродали майно на десятки мільйонів гривень. І схема працює й досі. Декілька десятків державних підприємств, які підпорядковані цьому міністерству, знаходяться без призначених у законному порядку керівників. І вони, користуючись цією ситуацією, вчиняють різні дії, зокрема щодо такого собі розпилювання державних підприємств і просто їхньої приватизації, розпродажу і фактичної ліквідації, знищення. Дуже поширеною схемою було передача на баланс із державного підприємства на приватне підприємство, чи товариство з обмеженою відповідальністю, чи будь-яке інше підприємство, передача на баланс майна, які в подальшому просто перепродавалися. Неодноразово у ЗМІ спливали й гучні подробиці корупції у фонді держмайна через ситуацію на Дунайському пароплавстві. Підприємство, на балансі якого 330 суден, фактично не приносить державі грошей. За останні роки кораблі масово віддавали в оренду та продавали сумнівним фірмам. Нині наші судна ходять під прапорами Кіпру та Панами і виконують третину річкових вантажоперевезень в ЄС. Але доходи йдуть не в бюджет, а в кишені нечесних посадовців. Його просто розпродають за безцінок. Пароходи списують, кораблі списують, баржі, все це списують на металолом або за безцінок продаються. Тобто не встановлюють експертну ціну, наприклад, того парохода, пароплава, як говориться, а продають за безцінок. Це кому-то потрібно? В цьому слід корупції, найнатуральніший слід корупції. Тим часом ЗМІ звинуватили керівника фонду держмайна Дмитра Сенниченка в ухилянні від сплати податків. За даними журналістів, у деклараціях за 2016-2018 роки він значно занизив вартість приміщення у самому центрі столиці, оформленого на дружину. У документах вартість офісу площею в 150 квадратів на Кловському вказана лише в 1 мільйон гривень. Тоді як реальна ціна, за даними ЗМІ, як мінімум у 8 разів вища. Журналісти також знайшли ще принаймні 9 мільйонів гривень, за які нині нинішній керівник фонду держмайна придбав 3 квартири в Обухові, утім не вказавши джерела коштів. До того ж, згідно декларації, Дмитро Сенниченко і досі є керівником приватного підприємства, що для чиновників заборонено законом. Ефективної роботи ми зараз не бачимо абсолютно ніякої, тому що немає, скажімо, на те політичної волі, мабуть. І просто наша, скажімо, практика розслідування кримінальних правопорушень в даній сфері говорить про те, що це, як правило, політичні переконання задіяні в цьому аспекті. Наша організація продовжує розслідування в цьому питанні. Ми будемо неодноразово ще звертатися як і до керівництва Міністерства аграрної політики, так і до керівництва фонду держмайна. Тому що ситуація є досить критичною, ситуація є гострою, і ми будемо вживати всіх заходів, належних від нас. Громадські активісти б'ють на сполох, адже вже найближчим часом в країні має пройти масштабна приватизація. І якщо правоохоронні органи миттєво не звернуть увагу на факти корупції у новому керівництві фонду держмайна, держава може втратити мільярди, що замість бюджету підуть у кишені нечесних чиновників. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Обстріли на Донбасі тривають. Сьогодні противник порушував режим тиші 7 разів. Вогонь відкривали, зокрема, і в районі Золотого, де заплановане розведення військ. Напередодні там побував президент Володимир Зеленський. Він поспілкувався з озброєними людьми, які представилися ветеранами. За інформацією МВС, зброя у них була незаконна, тож її вилучили та вивезли. Більше подробиць у наступному матеріалі. Село Золоте – населений пункт на лінії фронту Луганської області. За мінськими домовленостями, ще одна із ділянок, де планується двостороннє розведення військ. Але семиденна тиша, що є умовою для цього процесу, досі не встановилась. Ми можемо зараз на передову поїхати. Я пропонував би завтра вранці. Вони ж якщо стріляють, стріляють вночі. Тому було цікаво поїхати вночі.
Хочуть відправити вони стріляти, ми знаходяться буквально 200 метрів. Ну, позиції. Та хочеться ж виїхати до нашої. Разом із командуванням Генштабу та штабу ООС глава держави провів ніч у гостях одного із місцевих мешканців. Ми у вас поночуємо один дінок. Не проти? Тишини не проти. Як живуть на лінії фронту місцеві мирні мешканці, про це президент Володимир Зеленський дізнався на зустрічі із вчителями, які залишались в селі попри постійні обстріли. Сильний обстріл, мені хотілося на роботу, мені хотілося стабільності. Я постояла і пішла далі. Да, потім приходиш на урок, у дітвора, у кого руки трусяться, у кого боль в глазах. Діти дуже часто діляться. Тобто утро починається з того, що діти розказують, що у них відбувало вдома. Ми пытаемся выжить в тех условиях, которые вот послал нам. И мы пытаемся найти себя в том, что есть. И вот точно так то происходит там. Люди остались там не потому, что они против кого-то или за кого-то. Они просто хотят выжить. У меня там тоже родственники живут, много родственников. Вот они мне когда все равно ж перезваниваемся, говорят, радуйтесь, что вы на Украине. Вы живете в государстве. Позиция наша не бросать. Украина начинается теперь нашего местечка. Однією із тем розмови стало і розведення військ. Коли буде розведення? Ми готові. Ми готові. Ні, скоро. Ми взагалі готові. Я приїхав убедитися, що люди хочуть розведення. Володимир Зеленський зустрівся також з військовими на передовій та поспілкувався із учасниками акції «Останній блокпост», що виступають проти розведення військ. Це добровольці і ветерани АТО. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». 9 місяців розлуки, розпис у московському СІЗО та весілля на батьківщині. Віктор Безпальченко – один із 24 полонених військових моряків. Після повернення на рідну Херсонщину одружився. Відвідали весілля і наші кореспонденти. Він служив у Криму, вона приїхала на курорт відпочити. Випадкове знайомство переросло у кохання. За декілька місяців після окупації півострова Віктора Безпальченка передислокували до Одеси. Туди, де живе його дівчина Тетяна. Здавалося, доля звела їх назавжди, а щастя буде нескінченним. Разом з іншими 23 українськими моряками старший матрос буксиру Яникапов Віктор опинився у російському полоні. Завдяки Тетяні та волонтерам закоханих розписали просто у СІЗО. Добились свого, як говориться. В любві немає ні преград, ні розстояння. Після 9 місяців ув'язнення Віктора звільнили під час обміну полоненими. Тоді почалися приготування до справжнього весілля на рідній Херсонщині. Вона чекала, сильно чекала. Таким, мабуть, мало таких, хто так чекає. Вона їздила до нього скільки. На урочисту церемонію прийшло багато гостей. Подію організували на березі Дніпра неподалік Херсону. Безпальченко Віктор Анатолійович і Шевченко Тетяна Сергіївна оголошуються чоловіком і дружиною. Ваші овації молодому подружжю Безпальченко! Знову біла сукня і знову обручки, як і в Лефортово. Втім, саме весілля на батьківщині родина Безпальченків вважає справжнім. У нас зараз свадьба. Тоді у нас була розпись. Був, знаєте, повод увидіться, тому що за все время, ви ж знаєте, нам не давали ні свідання, ні общення ніякого не було. Вот, и это именно были те моменты счастливые для нас, что мы могли друг друга обнять, поцеловать. Вот, и тоже какой-то такой символический день был для нас. Сегодня же это особенное, это среди наших друзей, родных. Вот, это уже другая атмосфера, и мы очень счастливы и рады. Серед запрошених родичі, волонтери, чиновники. Але особливі гості звільнені з полону моряки. Після повернення додому вони підтримують зв'язки та товаришують сім'ями. І, здається, це не останнє весілля колишніх бранців. Ця ситуація багато скріпила яких відношень. Тобто, в черговий раз просто доказали друг другу, що це дійсно кохання. І я також планую до кінця року теж буде весілля. Та нас багато хто планує. Вже некоторі люди вже порозписувались, там, і командири, і матроси. Розгублені, але щасливі. Молодята зізнаються, що біда лише зміцнила їхні почуття. Тепер вони намагаються якомога більше часу проводити разом і будують плани на майбутнє. Та про те, що Віктор змінив професію, навіть не замислюються. Далі плануємо продовжувати службу. От. Будемо поступати, вчитися. А жити будемо в Одесі. От.
в тих подарених квартирах, дождем уже поселение. Попереду кілька днів медового місяця, а далі на Віктора знову чекає служба. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область. Релігійний конфлікт на Рівненщині. Селяни не можуть поділити єдиний храм у селі. Суперечки між прихильниками різних конфесій точаться вже понад 8 місяців. Хто і навіщо спровокував нове протистояння, про це у нашому матеріалі. Церква Покрови Пресвятої Богородиці, що у Будиражі, зачинена ще з весни. У травні в селі виник конфлікти, храм опечатали. На це погодилися і парафіяни Української Православної Церкви, і представники Православної Церкви України. Відтоді служби правили на церковному подвір'ї або в хатині поблизу святині. Але у храм ніхто не заходив. Ми так само молилися тут біля церкви 7 місяців. Ми опечатали церкву. 11 травня вони хотіли захопити. Вони ламали забори, але ми їм не дали, щоб вони зайшли в храм. І ми прийняли рішення, що ми будемо чекати суд. І опечатали церкву згідно нашої і їхньої сторони. Але вони цього рішення не дотрималися. Вони сьогодні зранку зламали, видно навіть по дверях, що двері зламані. Зламали металеві двері у пам'ятці архітектури. Там ще у досвіта провели службу представники Православної Церкви України. Після богослужіння з десяток людей зачинилися у святині. Блокувальники пояснили, храм тепер належить ПЦУ. На це у них є офіційні документи. Вірян Української Православної Церкви всередину не пускають. Представники якоїсь організації, невідомої молодики, на чолі з колишнім головою районної адміністрації Кондратчуком, поламали двері в храмі і захопили храм. Ми хочемо, щоб всі покинули храм, храм закритий, і так, як і було раніше, до рішення суду віддати ключі від храму для голови районної адміністрації. Зчинилося міжконфесійне протистояння. В конфлікт втрутилися правоохоронці. Я вас на милість прошу. Ми стоянням нічого не вирішимо. Ми готові. Буде суд. Ми чекаємо рішення суду. Давайте згодимося. Так. Да, не треба робити бучок. Церковні чвари в селі тривають ще з лютого. Тоді відбулися збори територіальної громади. Парафію УПЦ зняли з реєстрації, просто змінивши її юридичні дані на користь нової православної церкви. Ми в поліцію звернулися 20 лютого з заявою про порушення їхніх, про порушення наших прав і законів ними України, законодавчих актів. І до цих пір ми від поліції відповіді не отримали. Звернулись ми до президента Зеленського, звернення написали, пообіцяли, що розглянуть. Але час іде, а в селі можуть виникати бійки, велике протистояння, люди з людьми не розмовляють, сусіди з сусідами, от, обзивають одне одного, ображають. Ви зайшли сьогодні в храм, завтра ви хочете службу проводити. Ви її не проведете, вони вам її не дадуть. Не дамо, не дамо. Давайте, що... Бо вони мають так само право. У розпал конфлікту представники УПЦ принесли ухвалу суду. За кілька тижнів апеляційний суд має розглянути питання про законність зміни юрисдикції храму. На даний момент конфлікт вирішено мирним чином. Запропонували альтернативу, як для однієї сторони, так і для іншої сторони, щоб опечатати храм, опечатати хатину, там, де здійснювалося служіння УПЦ. Ось і безпосередньо всім правити на самій території цього храму. Після цього поліцейські утворили коридор. Блокувальники залишили церковну будівлю. Лише надвечір храм знову опечатали. Зачиняти понівечені металеві двері святині довелося молотком. В'ячеслав Нікіфоров, Леонід Таборін. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Ненавмисне вбивство. Таке звинувачення висунули у Британії водієві вантажівки, у якій від задухи загинули 39 мігрантів. Більшість із них, за попередніми даними, були з В'єтнаму. У селах, звідки родом, загиблі вже відправили панахиди. Більше деталей розкаже Олена Абрамович. У в'єтнамській провінції Нгеан масова панахида. 25 із 39 жертв були саме звідси.
І хоч британська поліція поки до кінця не встановила особи загиблих, тут переконані, це саме їхні рідні, з якими нещодавно зник зв'язок. Хтось отримав повідомлення від своїх дітей про те, що вони задихаються. Хтось – дзвінок від родичів з Лондона. У мене є родичі, які там працюють. Вони подзвонили та сказали, що мій син був у тій вантажівці. Вони знали маршрут, мали його зустріти у конкретний час, у конкретному місці, де всіх мали висадити. Думаю, це правда, бо від мого сина не було ніяких звісток. Відспівує 20-річного сина і 60-річний Нгін Зіджа. Каже, хоч тут часто говорять, що шлях до Лондона безпечний, він вмовляв сина не ризикувати. Я радив йому не їхати. Казав, що хоч ми і не маємо великих статків та завжди важко працюємо, але змогли нормально виростити своїх дітей. Сім'я має ферму та виховувала 6 дітей. Податися до Європи планував ще один син. Тепер передумав. Я хотів поїхати до Великої Британії як студент, бо там був мій брат, який допомагав би мені. Але тепер я дуже засмучений і більше не хочу нікуди їхати. Хочу навчитися заробляти гроші тут і підтримувати батьків, як можу. Мати ж досі не може повірити у те, що сталося. Хоч ми всі певні, що його вже нема, я досі чекаю, що він ось подзвонить. Щоб потрапити нелегально до Великої Британії, сім'ї мігрантів мали зібрати чималі кошти. За свідченням рідних, хтось платив лише за переправу із Франції – 14 тисяч доларів, інші – ще більше. Їхні батьки були змушені продавати або віддавати в заставу свої будинки, щоб діти могли поїхати на заробітки. А тепер ці діти мертві у далекій незнайомій країні, а сім'ї не знають, як жити далі. Тіла почнуть повертати додому, як тільки будуть остаточно встановлені особи загиблих, повідомила британська поліція. Більшість з них мали підроблені китайські паспорти, проте виявилися в'єтнамцями. Я підкреслюю, ми ще не встановили національність усіх осіб, але на даний момент я фокусуюсь на якомога тіснішій співпраці з в'єтнамською спільнотою. Водієві вантажівки холодильника, у якій загинули 39 мігрантів, 25-річному британцю Морісону Робінсону висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Окрім того, йому інкримінують змову з метою торгівлі людьми та сприяння нелегальній міграції. Арештовані ще 2 ймовірних співучасників незаконних схем, теж британців. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». США ліквідували лідера ісламської держави Абу Бакра Аль-Багдаді. Це офіційно підтвердив Дональд Трамп. Терорист номер 1 загинув під час операції американських військових у сирійській провінції Ідліб. За словами американського президента, ніхто зі спецпризначенців не постраждав. За допомогу в проведенні операції очільник Білого дому подякував Туреччині, Іраку, Сирії, Росії та сирійським курдам. На Аль-Багдаді полювали не один рік. Саме він у 2014 році проголосив створення халіфату на території Сирії та Іраку. Минулої ночі Сполучені Штати справедливо покарали терориста номер 1. Абу Баккар Аль-Багдаді мертвий. Він помер як собака, як боягуз. Привів у дії пояс смертника і підірвав себе і 3 дітей, з якими переховувався в тунелі. Від його тіла майже нічого не залишилося. Тунель врешті теж обвалився. Але результати ДНК експертизи дозволили точно встановити – це був Аль-Багдаді. Колискова для дракона у Вишгороді в інклюзивному театрі відбулася прем'єра спектаклю про віру в свої сили та боротьбу з власними упередженнями. На виставі побувала і наша Ксенія Барвіненко. 4 місяці репетицій позаду. На сцені останні приготування. Мені подобається готувати. І навіть грати в гру можемо нас раз. Це моє перше виступлення, взагалі перше. І, чесно, я дуже хвилююсь. Маленькі актори повторюють ролі і репетирують останні діалоги. У мене роль воїн. Я нас кидають в жертву дракону, і ми пливемо на лодці. Вот. Потім нас не жирає дракон, а дракон
ну, він добрий. І нарешті світло згасає, повний зал глядачів. На сцені батьки разом із дітьми. Загалом у спектаклі беруть участь 46 акторів. Це і співаки, і музиканти, і навіть сурдоперекладач. У нас інклюзивний театр, тобто в нас є діти нормотипові, а є діти з різною нозологією, як і фізичною, так і ментальною. Але ми не обмежуємо нікого не за віком, ні за фізичними якимись особливостями. Геннадій із Еммануїлом на сцені також вперше. Батько розповідає, надто довго із сином були лише вдвох. Тож обоє щасливі, що з'явилася можливість реалізувати себе. Прийшло бажання просто не сидіти вдома, не сидіти в чотирьох стінах. Тепло, що зараз з'явилася куча можливостей. І ми просто пользуємося ними. Спасибо за те, що существує такий театр. Я ніколи не вчилася тут сьогодні готує. Записала мене папа, вона мене не силувала, я хотів. А от Марія та Іванка у театрі стали справжніми подругами. Вже понад рік дівчата поруч на сцені. Це вже рік пішов, мені дуже подобається виступати. Все на вищому рівні. Ми репетировали кожні вихідні з 10 утра до 6 вечора, а також на неділі іноді, як вийшло. Режисер розповідає, «Колискова для дракона» – це історія про страхи та упередження, з якими зіштовхуються дітлахи. А особливо ті, які мають інвалідність. Чому «Колискова для дракона»? Тому що ми підіймаємо теми страхів, упереджень, з якими зіштовхується кожна людина. І ці страхи і упередження, вони заважають бути відкритими. І наша вистава сьогодні, прем'єра, буде саме про ті теми, які наші діти хочуть розмовляти з глядачем саме на ці теми. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Чому вулиці Чилійської столиці патрулюють десятки тисяч силовиків? Що така жіноча солідарність на футбольному полі? Та як захоплення смартфоном ледь не згубило життя? Про це та інше далі в нашому огляді. Лісова пожежа на північному заході Мексики забрала життя трьох людей. Понад 1500 були змушені покинути свої будинки. Вогонь охопив уже 14 тисяч гектарів площі. Перший осередок виник неподалік Тіхуани, міста на кордоні зі Сполученими Штатами. Згодом розповсюдився вздовж Тихоокеанського узбережжя. Зараз приборкати полум'я намагаються сотні вогнеборців та десятки одиниць протипожежної техніки. У сусідній Каліфорнії також не можуть приборкати пожежі. Горять великі території на півночі і заході штату. Полум'я швидко поширюється через сильний вітер. Вогонь вдалося загасити лише на 4-5% постраждалих площ. Губернатор Гевін Ньюсом оголосив надзвичайний стан в декількох округах і розпорядився провести евакуацію. Свої домівки покинули вже 50 тисяч людей. До тимчасових помешкань вони привозять із собою домашніх улюбленців – собак і котів. Великих тварин, коней, віслюків і овець розміщують у притулку Червоного Хреста. Уже тиждень не згасають масові протести та заворушення в чилійському Сантьяго. У співробітників з сил безпеки летять коктейлі Молотова, ті у відповідь жбурляють заряди сльозогінного газу. Більшість людей виходять на мирні акції протесту проти соціальної і економічної нерівності. Та дехто вдається до насильства, влаштовує підпали і займається мародерством. За останній тиждень загинули 17 людей, сотні отримали поранення, понад 7 тисяч заарештовані. У столиці запровадили комендантську годину. Почалися протести після рішення влади підвищити ціни за проїзд у громадському транспорті. Невдовзі рішення скасували, та народні хвилювання не стишуються. Захопилася смартфоном та ледь не загинула під потягом. У Мадриді жінка впала на рейки через те, що не могла відірвати погляд від екрану. Інцидент потрапив на камери відеоспостереження. На кадрах видно, що до станції під'їжджає поїзд. Жінка встає з лавки, щоб підійти ближче до платформи, але не помічає, де вона закінчується. Як наслідок, падає прямісінько перед поїздом. Пасажирка, на щастя, не постраждала, її встигли врятувати. Айвен Мілат, відомий як нелюд країни Оз і звір із лісу, помер від раку у в'язничній лікарні в Сіднеї. Йому було 74 роки. Злочинець відбував 7 довічних термінів за вбивства туристів з Австралії, Великобританії та Німеччини на початку 90-х. Перебуваючи за ґратами, злочинець продовжував привертати увагу екстравагантними витівками. Він відрізав собі палець і відправив його голові Верховного суду. Ковтав леза для гоління, скріпки і навіть частини спускового механізму.
механізму від зливного бачка. Жіноча солідарність. На матчі між арабськими командами футболістка з Йорданії випадково збила хіджаб з голови палестинської спортсменки. Після цього йорданська команда оточила її, щоб жінка мала змогу привести головний убір до ладу, і ніхто не побачив її волосся. Відео з матчу розлетілося соцмережами. Чимало користувачів захоплюються вчинком футболісток з Йорданії. Бо хоча вони грали з непокритими головами, виявили повагу до звичаїв суперниць. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». В прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.